цій сцені вона заслужила ці оплески, тому що це справжня легенда сучасного джазу. І кажучи про цього американського музиканта, можливо, слід говорити найкращі слова про секрети творчого і фізичного довголіття. Адже в свої 5 він виглядає дуже добре і так добре грає. Я не хочу більше займати ваш час і не хочу робити довше очікування справжнього джазового свята. Пані Тобунова, я дуже хвилююсь, тому що зараз на сцену вийде музикант, який для багатьох є справжньою епохою джазової музики. Отже, пані Тобунова вперше в Києві завдяки клубу 44. Big Bob Nouveau і містер Maynard Ferguson. Please help us welcome to the stage the great Maynard Ferguson! В дитинстві я починав грати на фортепіано та на скрипці. І я хочу сказати, що в той час я уявляв себе зіркою не в цій сфері, а уявляв себе зіркою в сфері хокею. Я навіть більше думав про те, що я можу досягнути якихось результатів саме там, не в музиці, а саме в хокею. Але колись мене мої батьки привели до такої до зборів якихось християнського спрямування, там був хлопець, який вийшов і зіграв соло на трубі. Я сказав: «Тато, ти повинен мені дістати таку річ, на якій він грає». І з того часу, я повинен сказати чисту правду, я почав займатися на трубі, я став частиною Qantas Boys Band. І потім я став частиною оркестру, який виконував, і я був трубачем, який виконував все виконував спеціальні уніформи, тобто спеціальні
фрак я одягав. І, скажімо, у лютому, коли це відбувалося, це було дуже незручно для мене. Тут, власне, так почалася історія з тобою. Це велике щастя стояти поруч з Мейнардом Фергюсоном і очікувати на вечірній виступ, який, я сподіваюся, буде дуже і дуже гарним. Дякуємо всім, хто сьогодні прийде і буде дивитися програму. Я вважаю, що це подія, значення якої не можна перебільшувати для України. Ми вітаємо пана Мейнарда Фергюсона як нашу зірку, вшановану зірку. Please tell something for... We'll see you all tonight. How about that? 35 minutes of jazz. Okay. How many minutes? 35 minutes of jazz. 35 minutes of jazz. We'll see you tonight. Я хочу поблагодарить господина Эрика за все, что он сделал. И пару слов пусть скажет в программе 35 минут джаза о перспективах, что будет, что есть и как все это происходит. Большое вам спасибо. Я скажу, что я сам рад, что это действительно у нас получается. Не всегда легко, но мы боремся, что это все так будет и еще лучше, скажем так, с каждым годом. В принципе, это сейчас как 2003 год, как эксперимент. И могу сказать, что в дальнейшем у нас сейчас планы есть. 5 лет тому назад играл Крис Черет, и он будет в сентябре. В октябре будет брать Мошпила из Вена Арт Оркестра. И мы пока еще не подписали, но предварительно говорили о туре, участие в туре Джон Меглавлина с Шахти. И если все нормально, он 12 ноября приезжает в Украину. И, может быть, получается, что кто-то из этих участников когда-то выступает в 35 минут джазу. Можна подякувати Еріку і клубу 44 за чергове свято, яке вони влаштовують в Києві сьогодні ввечері. Гратиме Maynard Ferguson Band. Maynard Ferguson – той самий Ferguson, який вміє грати на останньому поверсі, незважаючи на те, що маестро виповнилось вже 75 років. І коли сьогодні на прес-конференції він переглядав свої старі фото, я бачив усмішку щасливої людини, яка знається на справжній музиці і яка не хоче говорити про своїх музикантів, які грали в бенді, які гратимуть, як про щось особисте. Кожна людина, яка приходить до нього в бенд, він намагається стати зіркою, і багато музикантів завдяки Мейнарду стали такими зірками. І хто знає, може музиканти, які сьогодні вийдуть на сцену з маестро, через 3-4 роки ми будемо говорити про них, як про зірок сучасного джазу. У всякому разі, без минулого немає майбутньому, а мені від душі хочеться побажати і програмі 35 хвилин джазу, і Мейнарду Фергюсону гарного, спокійного і такого робочого майбутнього. Всі на концерт Мейнарда Фергюсона.
Meadow, saxophone. Right now, we'd like to play for you something called Ain't No Sunshine When She's Gone. Thank you.
drummers. Lulu horn and drum. Lashaway, pianist. Thank you.
bass player. Thank you.
no sunshine when she's gone. Ernie Thomas, flugelhorn and trumpet. Jeff Lashaway at the piano. Mike Dubaniewicz, out of saxophone. Joe Porter, bass. Thank you very much. It's a pleasure.